Любов до голубів у хмельничанина Андрія Барановського з'явилася у дитинстві, коли йому було 10 років. Розповідає, під час літніх канікул він відпочивав у бабусі і знайшов пташеня, що випало з гнізда. Я його вигодував. Пшеничку, кукурузку, в дзьобик я йому пихав, він в мене виріс, я йому зробив голубничок. От, ну, коли він став вже зрілий, він втік до сусіда. Коли приїхав в місто, я побачив, що є отака от порода, як миколаївські голуби. Такі вони пишні, хвости в них розпущені, вони гарно літають, з вище 2 кілометрів вони піднімаються під облака. От, і я став ходити і придбав собі декілька пар таких голубів. Спочатку голубів тримав у селі, згодом перевіз у місто, де серйозно почав займатися їх розведенням. І став вже серйозніше займатися, проводити таку більш селекційну роботу. От, придбав ще в Макеївці отаких от голубів, як сімицвітні на них кажуть. От, потім почав їх парувати з нашими чорними такими, вивів доволі таки непоганий політ. У голубів є 4 види польоту – стиль жайворонка і металика, торцевий та серпастий стилі, розповідає Андрій Барановський. Миколаївські голуби через стиль польоту часто стають здобичу яструбів. Ця порода, вона летить тільки над домом, стиль польоту безкружний і від хижака їм дуже важко рятуватися. Я тримаю металика, так як в нас вітра не постійні. От, деякі голуби показують елементи торцового стилю польоту. Зараз вони піряться, як ви бачите, пір'я сипеться, вони такі трошки вже племенний період закінчується. Я вже гнізда буду, певно, забирати, буду давати їм більше масличних культур, щоб вони гарно перелиняли, мали гарне пір'я на зиму. Голуби – розумні птахи, здатні розпізнавати чужих і своїх, каже чоловік. Миколаївські голуби не літають на далекі відстані, бо можуть не повернутися. Ці голуби, якщо їх зносить далі 5 кілометрів, вже деякі можуть загубитися. Тобто вони по одному, вони стайкою летять над домом, але буває вітер сильний, штормовий, поривистий, їх відносить, тоді вони розбиваються і кожен сам за себе шукає дім. Ми в голубник, коли я заходжу, вони на мене не реагують, вони можуть сісти на голову, на плече. Тобто коли хтось заходить інший, вони бояться, вони тікають, тобто так, знають мене. Щоранку або щовечора, поки не спекотно, голубів потрібно випускати і тренувати їх політ, каже чоловік. Додає, кожен голуб має кільце із зазначенням ініціалів власника та роком народження голуба. Доглядати за ними іноді важко, але це приємні клопоти. Живуть голуби в середньому 15 років, потомство дають у перші 10 років життя. Леся Боровець, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.